Зараз уже формується знову 5 моніторингових груп мобільних, які будуть забезпечені транспортом, засобами зв'язку. І кожна група буде відповідати за свій виборчий округ. Їх, як знаєте, в нас в області є 5. Значить, розробляються маршрути, які будуть зберігатися в таємниці, тобто ця група може з'явитися будь-де, в будь-який час на своєму окрузі. Групи будуть працювати протягом дня голосування та доби підрахунку голосів, тобто вони будуть відвідувати окружні виборчі комісії. Вся інформація, яка буде фіксуватись про ті чи інші порушення і взагалі про перебіг виборів, вона буде виставляти, ну, публікувати в групі Facebook, в якій може кожен подивитись. Група в Facebook називається «За прозорі та чесні вибори».